Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про тактичні штани від польського бренду Black Mountain Tactical, модель Redwood Tactical Pants, виготовлені з матеріалу полікотон. Посилення тканини тут, до речі, за технологією Ripstop, що забезпечує високу міцність та стійкість до розривів. Склад матеріалу 65% бавовна та 35% поліестер. Тканина приємна до тіла, легка та проста у догляді. Штани Redwood застібаються на блискавку UKK, яка прикривається клапаном на липучці. Для того, щоб штани добре сиділи на поясі, додані еластичні вставки. Широкі петлі для ременів дозволяють використовувати різні типи ременів шириною до 55 мм. Петлі дуже міцні, що дозволяє навантажити пояс, наприклад, кобурою, ножем, мультитулом або ліхтарем. Тактичні штани мають добре продуманий крій та забезпечують збереження свободи рухів. Модель Redwood оснащена 6 кишенями. 2 задні на блискавках, 2 бічні з клапанами на липучках та 2 передні з посиленим краєм для перенесення складаного ножа або ліхтарика, а також посилені коліна додатковим шаром тканини. Легка вага штанів сприяє зручності та не обмежує рухи під час активних дій. Штани доступні у кольорах чорний, олива, койот та сірий. Добре підійдуть для використання в різноманітних умовах. Мультифункціональність. Штани підходять не тільки для тактичних завдань, але й для повсякденного носіння, подорожей, активного відпочинку тощо. Виробник Black Mountain Tactical – цей бренд виготовляє продукцію, призначену для любителів походів та виживання, військових, рятувальників та страйкболістів. Одяг від Black Mountain Tactical надійний та зручний. Особисто я маю такі штані у кольорі койот і задоволений ними. Якщо зацікавились, корисні посилання, як завжди, в описі до цього відео. А у мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Ну а поки. Ready for strike!